Через 5 років вдалося ідентифікувати тіло загиблого айдарівця Олександра Білоуса. Весь цей час його тіло покоїлося на алеї невідомих героїв у Старобільську, де разом із ним у жовтні 2014-го поховали 27 загиблих воїнів. Туди у середу прибули побратими Олександра, щоб забрати тіло і перепоховати його на Волині. Це він перед самим виїздом сфотографувався, відправив мені на телефон, сказав: «Вов, я вже постригся, готов виїжджати». От це його так на гражданці остання фотографія. Володимир Михальчук, побратим полеглого, розповідає, 2 місяці Олександр оббивав пороги військкомату, а потім пішов на фронт добровольцем. Йому відмови давали, тому що він прослужив, він пішов в запас підполковником СБУ, ну і їх не просто так там відпускали. Ну, все-таки він добився того, що хотів. На фронті Олександр пробув 11 днів, розповів його побратим Олександр Омельчук. 5 вересня зведена група айдарівців поблизу Щастя потрапила у ворожу засідку. Втрапили в засідку, фактично були вбиті з підлою по звірячу. Після цього ще підрозділи 80-ї бригади аеромобільної прорвалися так само і теж понесли там втрати. В тому бою загинуло 48 чоловік. Це сама страшна сторінка нашого батальйону, тому що дійсно тобі. Це просто було підло, настільки підло. Вони стояли під нашим прапором на нашому блокпосту. І при першому ж запитанні, хто ви є, майдар, відкрили шквальний вогонь зі всього, що вони мали. Через те, що добровольці не були офіційно оформлені, 28 тіл загиблих айдарівців не вдалося ідентифікувати. Через місяць їх поховали у Старобільську як невідомих героїв. Переживали, що хрести на слідуючий день можуть сепаратисти поламати. І так під кожним номером ми заламінували, в мішок прикріпили, до труни прикрутили. І тут ще випалили з тієї сторони вижигателем і заховали під табличку. І ще табличку, тому і намалювали, склали схему захоронення, тому що це був 14-й рік, і не всі були раді, тому що у нас тут невідомі герої поховані. Сьогодні Олександра Білоуса зустріли на рідній землі. Бійця відспівали у Свято-Троїцькому храмі Луцька. На театральному майдані міста відбулася панахида за загиблим айдарівцем. Труну із військовослужбовцем під супровід військового оркестру пронесли центральним проспектом Луцька. Звичайні люди, але коли прийшла біда в хату, вони просто тихенько погладили дітей і пішли, і не вернулися. І ми це повинні зрозуміти, що вдома в тебе є батько, чоловік, вони просто треба це зрозуміти, що це міг бути їх. Розумієте? І до кожного воїна треба відноситися як до свого особливого сердечного болю. І тоді нас тоді не треба долати. Ми тоді будемо нездоланні тільки з огляду на те, як ми відносимося один до одного. Поховали бійця на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гараджа. Того дня, 5 вересня 2014-го, загинули волиняни Віктор Кумецький, Андрій Атаманчук, Олег Вишневський, Сергій Грибков. У цьому ж бою зникли безвісти брати Дмитро та Володимир Хом'яки. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.